Агентство Reuters повідомляє, що ціни на нафту майже не змінилися станом на сьогоднішній день після зростання напередодні. Інвестори по-різному оцінюють вплив втрати російських нафтопереробних потужностей через нещодавні українські удари. Водночас легке послаблення долара США трохи підтримало ціни, але тут стосовно оцієї оцінки українських, точніше російських нафтопереробних спроможностей і потужностей, я нагадаю, що вони різняться, але не критично, тому що, до прикладу, британська розвідка писала про те, що українські удари безпілотниками по російських НПЗ скоротили нафтопереробні можливості Російської Федерації орієнтовно на 10%. При цьому журналісти видання Bloomberg писали про те, що ці удари скоротили російські потужності орієнтовно на 12%. Якою ситуація є на цей момент оновлена, ще не до кінця зрозуміло, але ціни нафти Brent знизилися на 6 центів за барель, а фьючерси на нафту впали на 4 центи теж за барель. Попереднього дня ціни були на Бренті зросли на 1,5% і на WTI на 1,6%. І це після того, як російський уряд наказав компаніям скоротити видобуток нафти у другому кварталі, щоб досягти показника у 9 мільйонів барелів на день відповідно до зобов'язань перед споживацькою групою ОПЕК+. Я нагадаю, що Росія – один із 3 найбільших світових виробників нафти і найбільших експортерів, власне, нафтопродуктів. Вони також стикаються з наслідками нещодавніх українських атак на свої нафтопереробні заводи. Аналітики Goldman Sachs заявили, що ці напади вивели з ладу близько 900 тисяч барелів на добу потужностей, можливо, на тижні, а в деяких випадках навіть на тижні, точніше, а в деяких випадках, можливо, навіть назавжди. Це вже залежить від рівня пошкодження і від здатності Росії відновити свої нафтопереробні заводи, тому що через впровадження західних санкцій проти російської нафтопереробної галузі зробити це буде не так уже і просто. Після атаки українського безпілотника в суботу, який відбувся, російська нафтовидобувна компанія «Роснефть» зупинила установку потужністю 70 тисяч барелів на добу на своєму Куйбишевському нафтопереробному заводі, який дислокований у Самарі. Наслідки загалом цих атак і скорочення видобутку Росії, вони залишаються незрозумілими і неясними, але легке послаблення долара США з попередньої сесії дещо підтримало ціни на нафту, тому ця публікація в The Wall Street Journal про те, що Сполучені Штати закликають Україну не бити по нафтопереробних заводах Росії, щоб не підіймалися ціни на нафту, вони виявилися не такими уже і страшними, як можуть здатися на перший погляд конкретно американцям. Але стосовно нафти також. Теж Reuters пише, що наступного місяця до Індії прибуде близько 7,6 мільйонів барелів американської нафти, що є найвищим показником за останній рік на тлі посилення санкцій проти російської нафти. Зазначається, що Індія, яка є третім у світі імпортером і споживачем нафти, прагне диверсифікувати свої поставки, оскільки нові санкції Сполучених Штатів проти Росії загрожують скоротити продаж російської нафти саме в Індію. Близько 7,6 мільйонів барелів нафти або 256 тисяч барелів на день, ну не на день, на добу, прямували до Індії 3 дуже великими нафтовими судами і 3 суднами Суезмакс, згідно з даними компанії Кплер, яка, власне, займається відстеженням таких суден. Індія була найбільшим покупцем саме російського чорного золота минулого року, і це було після того, як інші групи відмовилися вже від закупівель після санкцій Заходу проти Москви за вторгнення повномасштабне в Україну. Минулого місяця Сполучені Штати посилили свої зусилля щодо скорочення торгівлі російською нафтою. Вони додали також додаткові санкції проти державної судноплавної компанії «Совкомфлот». За даними джерел, на які посилаються журналісти видання Reuters, індійська Reliance, це оператор найбільшого в світі нафтопереробного комплексу, не буде купувати російську нафту, завантажену на танкери, які, власне, експортує і експлуатує Совкомфлот. І це відбувається якраз таки після нещодавніх санкцій Сполучених Штатів. Вони активно зараз намагаються тиснути саме на російську нафту. Крім того, більше індійських нафтопереробників планують уникати суден оцього Совкомфлоту, що може ускладнити імпорт російської нафти і залишити Росію з меншою кількістю свого збуту для їхнього флагманського продукту. Тому залишається на цей момент спостерігати за тим, якою є ситуація з імпортом російської нафти, з її доставкою в інші країни і так далі, і так далі, і так далі. Хоча
Насправді ситуація залишається достатньо напруженою, тому що світові і аналітики, і світові політики, деякі центри, наприклад, як німецькі, все ще говорять про те, що нафта вона залишається єдиною золотою жилкою для росіян, з якою вони черпають свої гроші для того, аби готуватися повним ходом до війни не лише в Україні, а й проти Північно-Атлантичного альянсу. Але думку таку поділяють насправді не всі, тому що поки, наприклад, світові політики європейські кажуть про те, що вони готуються до війни з НАТО, в іспанського міністра закордонних справ Хосе Мануеля Альбереса заявили, що ні Європейський Союз, ні НАТО, ні навіть його країна, Іспанія, не готуються до жодної війни попри загрозу з боку Росії, і розв'язану Кремлем війну проти України. Так от, Альбарес відповів на коментарі деяких політичних партій, що нібито войовничої риторики уряду, і пояснив, що іспанці чудово знають, чудово усвідомлені, що зараз відбувається в Європі, іде загарбницька війна з боку Росії проти загалом України. Він каже, саме тому, за його словами, Іспанія допомагає Україні, тому що ми не можемо допустити, щоб війна повернулася у Європу як спосіб вирішення конфліктів між державами. Але водночас він пояснив і наголосив, що жодної іншої загрози немає. За його словами, іспанці дуже добре усвідомлюють, що ні Європейський Союз, ні НАТО, ні, звичайно, Іспанія, ні іспанський уряд не готуються до жодної війни, тому що жоден з альянсів, членом яких є Іспанія, не є наступальними. Вони усі оборонні альянси. У цей момент загалом це ж достатньо поширена і популярна думка, що попри підготовку до війни ніхто перший нападати не збирається, ніхто не хоче брати на себе відповідальність за розв'язування третьої потенційно світової війни. Тому вони, напевно, чекають, поки росіяни перші завдадуть цього удару, а ця цифра, коли росіяни зможуть зрештою завдати цих ударів, вона постійно змінюється. Тому що якщо раніше орієнтовно півроку тривають вже ці розмови. Говорилося про те, що росіяни можуть напасти там в проміжку 8-9 років, потім скоротилося до 5-6, тепер ми бачимо 2-3 роки росіяни от-от і будуть готові. Чи вдасться їм це? Це вже покаже майбутнє. Ми не можемо думати, гадати, оцінювати якісь там потужності, спроможності Російської Федерації, тому що ми не знаємо, як воно може бути насправді. Тому і, відповідно, забігати наперед теж не варто. Можемо лише спостерігати за тим, що зараз відбувається, і сподіватися на те, що наші союзники і партнери, зокрема не лише Європа і Сполучені Штати, виділятимуть якомога більше пакетів допомоги, зрештою владнають всі свої негаразди і політичні баталії для того, щоб продовжувати надавати Україні озброєння, якого вона потребує, щоб захищати не лише себе, але і європейський континент від потенційних нападів Російської нацистської Федерації.